прильот село Богатир. Будинок повністю розрушено. В цьому будинку мешкало двоє осіб. Є інформація, що вони знаходились в підвалі. Зараз проводяться пошукові роботи. О 20:00 відбувся ракетний ворожий обстріл села Богатир Волноваського району. Приблизно 10 прильотів, ракетний обстріл, РСЗВ, смерч. Прилетіло по населеному пункту, де мешкають більше 500 місцевих цивільних мешканців цього селища. На місце пригоди направлена слідчо-оперативну групу, направлені білі янголи. Також на місце виїхали керівництво відділення поліції, керівництво Волноваського РВП. Ми проводили пошукові роботи, проводили рятувальні роботи, допомагали громадянам, розбирали завали. Так, в ході розбирання завалів під завалами одного з будинків ми знайшли тіла трьох місцевих мешканців. На жаль, на превеликий жаль, вони вже були померлими. Ми обійшли усі будинки цього населеного пункту. Більше постраждалих місцевих мешканців не було. Де він тут лежить? Ось він де. Як чувствуєте, деда? Як чувствуєте? Це поліція. Як чувствуєш себе? Звертаюсь до всіх мешканців Волноваського району евакуюватися до більш безпечних регіонів України.